З нами зроби ради імення свого, що добре Твоє милосердя, і нас порятуй. Премудрість, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без засління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, молитвами святих воїнів українського народу, нехай помилує і спасе нас. Він благий і чоловіколюбець. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дякую, друзі, всім, хто з нами молив.